Відновив роботу басейн. У філії номер 6 імені Героя України Тараса Синюка Коломийського 9-го ліцею після капітального ремонту знову відбуваються заняття із плавання. Це єдиний навчальний заклад у Коломийській громаді, де є басейн. Проте 4 останні роки він не функціонував. Що змінили та хто може відвідувати заняття, розповімо в наступному сюжеті. Семикласник Юрій плаванням займається 1,5 роки. Хлопець навіть успішно виступав на різноманітних змаганнях. Досі Юрій тренувався у приватному басейні, та тепер улюбленим видом спорту займатиметься більш інтенсивно, адже у школі відновив роботу басейн. Плавання може покращувати здоров'я, та я дуже хочу стати чемпіоном світу. Басейн у Коломийській філії номер 6 імені Героя України Тараса Синюка функціонував із моменту побудови закладу, а це 1991 рік. Там займались плаванням діти не лише із 6-ї школи. Проте останні 4 роки басейн не функціонував, адже потребував капітального ремонту, пригадує керівниця опорного закладу Коломийського 9-го ліцею, філією якого є 6-та школа, Ганна Пасічна. Та після кількох місяців інтенсивної роботи підприємця, технічного персоналу та педагогічного колективу басейн повноцінно відновлює свою роботу. Ми поремонтували всі труби, де постачається вода, всі нагріви, замінили повністю плитку, замінили повністю покриття у плавальному басейні, бо там була плитка вже побита і десь могло пошкодити, і це було травмовано для дітей. Замінили всі душові, поремонтували всі роздягалки для дівчаток і для хлопчиків, фоє, всі кабінети для тренерів, медсестри. Цей басейн навчальний, його глибина від 80 до 110 сантиметрів, а розміри 12 на 6 метрів, продовжує Ганна Пасічна. В місті Коломиї це єдина школа, яка має свій басейн. Щоб він не працював, це було б просто неможливо. Плавання на сьогодні для діток – це дуже важливо, адже здоров'я дитини на сьогодні, в той час, коли такий складний психологічний стан і у дітей, і у дорослих у нашій країні просто необхідний. Із дітьми працюватимуть тут на уроках фізкультури, зокрема, вчителька Неля Матейчук. Вона займалась плаванням 10 років і здобула освіту вчительки фізичного виховання зі спеціалізацією плавання. Педагогиня переконана, відновлення басейну зробить дітей здоровішими. Це корисно для всіх, так для дітей, для дорослих. Перш за все, це для їхньої осанки, тому що, як ми знаємо, рюкзаки тяжкі, вони всі сутуляться. Плавання є можливість розвантажити наш опорний апарат, покращує серцево-судинну систему, взагалі розвиває дихальну систему, життєва ємкість легень збільшується і, як показує практика, ті діти, котрі займаються плаванням, вони є здоровіші. Розпочинають працювати тут із вихованцями опорного закладу 9-го ліцею та його філій 6-ї і 10-ї. Після обіду, ймовірно, відбуватимуться гурткові заняття із тренерами. Адже це єдиний освітній заклад Коломийської громади, де є басейн, каже міський голова Богдан Станіславський. Ми стараємося в нашій громаді, що можливо, відновити, що можливо, збудувати все для наших діток. І також тут можуть проходити, тут буде після 15:00 будуть і платні послуги. Тобто це до 15:00 тут будуть займатися наші учні, які проходять навчання, а після 15:00, хто має бажання, буде додаткові заняття. Капітальне відновлення басейну розпочали ще минулого року. Усе зробили за кошти із місцевого бюджету. Вартість робіт – майже 1,5 мільйона гривень. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.